З дітьми, автомобілями, вогнеграями, але без обіцяних оплачених уже квартир. Бідові інвестори трьох житлових комплексів прийшли до стін КМДА. Чекали квартир у новобудовах, але будівництво завмерло. Інвестори спокусилися репутацією банка-забудовника і нижчою ціною. Придбали ми абсолютно бюджетні, дві невеликі квартири, продавши свою трикімнатну. Вже скоро майже 3 роки буде від того часу, як ми вклали кошти в абсолютно надійного забудовника, банк «Аркада», забудовника, якого на руках були всі документи. Марина та її донечка Софія також без омріяної однокімнатної. Я виплатила повністю на 100% своє жильє. Задержка по дому вже 1,5 роки. На ключі від власного житла чекає 13 тисяч інвесторів. Деякі віддали за нього останні кревні і нині винаймають квартири. 30-40 тисяч доларів віддати за квартиру – це не маленькі гроші. Повинні були заїхати в декабрі 18-го, на дворі що у нас? Іюнь 20-го. У самому банку-забудовнику відхрещуються, звинувачують столичну владу. Бо та заборгувала за прокладення інженерної інфраструктури – 365 мільйонів гривень. Господарський суд зобов'язав КМДА виплатити цю суму. Але у Держадміністрації своя правда. Забудовник не виконав взятих зобов'язань перед громадськістю, не скоригував бюджет забудови житлового комплексу, не представив його на обговорення містобудівної ради, а це було основною умовою для продовження будівництва. Ініціативна група інвесторів змогла достукатися у двері міськадміністрації. Там пообіцяли зрушити процес. Є будинки, які на 99% були вже зроблені, але не вводилися по там різним причинам. Банк придумував собі причини, київської адміністрації були свої питання. Тисячу сімей на протязі 2 тижнів мають вселитися в ці будинки. Це вам КМДА пообіцяло? Так, да, це нам пообіцяло КМДА, заступник Кличка. Попри обіцянки, ошукані люди домагаються зустрічі з першими особами держави – керівництвом МВС та Нацбанку. А поки – пікети і намети. Це наметове містечко розкинуло біля будівлі банка-забудовника. Тут розвішані речі, лежать капці та навіть встановили символічний туалет. Інвестори кажуть, житимуть тут, поки питання із їх квартирами не вирішиться остаточно. Якщо справу знову спустять на гальмах, переїдуть під стіни КМДА.